Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що будемо просити тебе? А Він їх поспитав, чого ж хочете, щоб я вам зробив? Вони ж відказали йому: Дай нам, щоб у славі твоїй ми сиділи праворуч, від тебе один і ліворуч один. А Ісус відказав їм, не знаєте, чого просите. Чи ж? Можете ви пити чашу, що я її п'ю, і хреститися хрещенням, що я ним хрещуся. Вони відказали йому, можемо. А Ісус їм сказав: чашу, що я її п'ю, ви питимете, і хрещенням, що я ним хрещусь, ви охреститеся. А сидіти праворуч, мене та ліворуч не моє це давати, а кому уготовано. Як почули ж це десятеро, то обурилися на Якова. Та Івана. А Ісус їх покликав і промовив до них, ви знаєте, що ті, що ваза, вважають себе за Князів, у народів панують над ними, а їхні вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто з вас великим бути хоче, нехай буде він, вам заслугу. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде всім за раба. Бо Син людський. Прийшов не на те, щоб служило йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. <кій> друзі, є два різних шляхи до величі. Два. Один шлях це благочестивий, а один гріховний. Один характерний для Божого царства, а один для царства цього світу. Я хочу, щоб ми, друзі, подивилися на два простих шляхи: шлях самовисування. Коли я сам себе просовую, я великий служитель і є шлях самозречення. Ось те, що пропонує нам текст. Перше, це шлях самовисування. Цей уривок він говорить про таких три характеристики ось цього самовисування. Перше це воно мотивоване на егоїстичних моїх амбіціях. Я хочу чогось досягнути. І, друзі, це нормально, коли ми хочемо чогось досягати, правда ж? Але я в своїх гордощах можу це досягати. Друге, це вираження виражається в високомірній самовпевненості. Ми детальніше розглянемо. І третє, це приводить до гріховних змагань. Ось такий шлях самовисування. Самовисування мотивоване егоїстичними амбіціями. Сини Зеведеєві. Друзі, це одна пара з учнів, які були ближчими до Ісуса Христа разом з Петром і Андрієм. Вони були з Христом на горі преображення, вони були свідками Воскресіння доньки Яїра, вони були разом в Гефсиманії з Ісусом, тобто вони десь ближчі до Христа. І вони користуються цією привілегією. Ми ближчі, ми якісь особливі. І знаєте, ми також інколи думаємо, що я якийсь особливий. Так, в Христі ми всі особливі. Але ми можемо гріховно думати своїми гріховними, гордими амбіціями, що я якийсь особливий. І через ці привілегії, Яків і Іван, вони вважали себе вищими над інших апостолів і учнями-послідовників Христа. І ми можемо так думати один про одного. Я вищий. Мій сусід. По стільцю він менший за мене, а я вищий. Ось ці брати, яких сьогодні будуть рукопокладати, вони думають, ну, я в позиції, я ж вищий, це ж владна структура, нічого собі, я вже деякон, я пастор, в мене є погони певні, і я буду ними користуватися. Користуватися не для служіння нареченні Христа, а для себе. Брати Яків і Іван, сини Зеведеєві, вони вірять, що у них є переваги над всіма іншими людьми. І знаєте, в Євангелії від Марка на початку Євангелія, в третьому розділі, написано, що як їх називає Христос, знаєте як? Сини громові. Знаєте чому? Це були такі ревні, сміливі люди, полум'яні такі, вогняні. От серед вас є вогняні люди, точно. Такі. Гром. <рес> Народ Божий. Ці всі якості можуть бути використані для Бога, але ми не маємо бути самовисуванцями. Яке їхнє прохання? 37-й вірш. Вони кажуть: дай нам, щоб ми у славі твої сиділи праворуч і ліворуч від тебе. І це гордиливе прохання показує, що час, який вони провели разом з Христом ось в цій мандрівці, три роки. Три роки. Уже кінець служіння Ісуса Христа. Він вже їм тричі говорить про свою смерть. але не розуміють. Ось ці три роки вони пройшли марно. Вони щось не зрозуміли. Тобто ці спостереження за своїм вчителем, за Ісусом, вони були пустими. Вони не зрозуміли. Зразок смиріння вони щось не побачили. Їх питання і бажання говорять про те, що вони не розуміють значення Христа, Його слави і Його величі. Для них служіння це не хрест, це не померти для себе, це бути великим. 35-й вірш. Вони питають: «Ми хочемо, ми хочемо, щоб ти нас посадив, щоб ти нас зробив. В нас є бажання. Це бажання. Ми хочемо, щоб Ти Господь нам служив. Але, друзі, проста ідея, біблійна ідея. Друзі, не Бог для нас, а ми для Бога. Ми з вами для Господа. Отже, природна гріховність, схильність людського серця це використовувати Бога як того, хто задовільнить всі мої бажання і запити. Ось це шлях, самовисування. Ще один. Одна з характеристик самовисування вона виражається у високій самовпевненості. Я самовпевнений в собі. 38-й 40 й вірш. Ісус їм відповідає. Ви не знаєте, чого ви просите. Чи можете ви пити цю чашу? Як вони відповідають? Можемо. Ми можемо. Можемо. Їхня відповідь вона вказує на те, що вони не розуміють. Наслідків про те, що говорить Христос, і про те, що їх запитує Христос. У момент кризису, ці люди, коли прийшла, прийшов час Голгофи, де були ці люди? Вони розбіглися, розпорошилися, як всі інші. Їхнє прохання відхилене самим Христом, і Бог дає для нас, друзі, саме найкраще. Він дає нам необхідне, а не те, що ми просимо. Ми можемо щось просити у Бога, щось бажати, але інколи ми цього не отримуємо. І це для нашого блага, для тебе особисто, тому що це тобі піде не на користь. Розуміння слави у Якова і Івана це позиція влади, але ніяк не страждання і служіння. Ми хочемо сидіти праворуч і ліворуч. Ми хочемо займати владну структуру. Друзі, з пасторство це не владна структура. Вам, друзі, треба подарувати сьогодні таз з рушником. Ваша позиція вона буде нижчою, у вас будуть витирати ніжки. об вас. І ви маєте бути задоволені цим. Я хочу бути задоволений від того, що в мене будуть витирати ніжки. Так, тому що люди, яким ви будете служити, будуть чимось незадоволені. Вони будуть завжди з якимись бажаннями, питаннями, проханнями завжди. І можливо, ви їх не будете задовільняти. Іван і Яків. Вони прагнуть вінця без христа, слави, без страждань, честі, без смиріння. А так не буває. В Божому царстві так не буває. Ще одна з характеристик самовисування, вона веде до змагань. Подивіться на реакцію учнів в 41-42 вірші, як відреагували учні на прохання Якова і Івана. Написано: як почули це ж десятеро, то обурилися на Якова та Івана. Що в серцях інших учнів? Друзі, те ж саме. Я хочу бути першим. Чому Яків і Іван? Я хочу бути першим. Чому Павло і Олексій? От чому саме він на його місці должен бути я? Хтось так думає. Друзі, хтось тут в цьому залі, можливо, так думає. Щаслива та людина, яка може щиро радіти, коли інші, інші стають більшими і вищими? В одній книзі. Дональда Карсена цікаву фразу прочитав. Сережний переклад. Вторую скрипку, щоб іграти, нужна большая благодать. Друзі, ми не вміємо бути другими. Ми хочемо бути першими. Завжди. Десять учнів обурюються на Якова і Івана, тому що були такими ж самими в їхніх серцях боротьба за перше місце, за первенство. Я хочу просовувати самого себе. І пошук слави людської, людської він був притаманний всім 12 учням, всім без винятку. Вони всі шукали первенство. і були самовисуванцями. Я сам себе просовую. І стиль служіння ми можемо бачити в наших церквах. На жаль. На жаль. Але він нічого не має спільним: служіння Христа і те, як має будуватися церква. На апостолів більше впливає світ і те, як вони бачать владу в світі, і вони так хочуть формувати своє служіння. 42-й вірш. Написано, Ісус їх покликав і промовив до них. Ви знаєте, що ті, що вважають себе за Князів і народів, панують над ними, панують, а їхні вельможі їх тиснуть. Світський стиль правління, він який високомірний, гордий, він амбіційний, самовпевнений, автократичний. Я сам і цей стиль він диктує свою волю, і він домінуючий. Друзі, Ісус відповідає, що в Царстві Божому, в служінні для людей, так не буває. І далі другий шлях вірний шлях, шлях самозречення. 43 й вірш. Ісус каже: не так буде між вами. Друзі, не так буде між вами. Не так має бути в церкві. Не так має бути в нареченні Христа. Христос показує контраст між самовисуванням і самозреченням. Скажіть, будь ласка, нам притаманне самозречення? Ми хочемо вмирати для себе? Я не хочу особисто. Нам не хочеться вмирати для себе. Нам хочеться жити для себе. Коли тобі перечать, тобі хочеться відстоювати свою позицію. Але шлях до Божої слави і служіння він в самозреченні. Отож, не так буде між вами. Але хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам заслугу. А хто з вас бути першим забажає, нехай буде всім за раба. Парадоксально, але шлях до величі в царстві Божому він заключається в смирінні і в самозреченні, у тому, щоб бути слугою і рабом. Слуга, він ще мав щось, міг щось вибирати. Раб він взагалі не може нічого вибирати. Він раб, ти не свій. І в вас є господар. У нас кожного є господар. І це наш пан Спаситель Ісус Христос. Він господар. І ви не свої написано. ви куплені дорогою ціною. Друзі, ми не свої власні. Я належу для Христа. Кожен з вас, брат, сестра, ти належиш для Христа. Не так буде між вами. Шлях учнів. Він відрізняється від шляху самовисування, який пропонує цей світ. Світ пропонує погони, владу. Христос пропонує інакший шлях. І в Царству Божому справжня велич вона вимірюється служінням іншим людям. Ти слуга, якщо ти вмієш служити іншим людям. Не тобі служать. Ми хочемо, щоб служили нам. Це правда? Ми хочемо, щоб служили нам. Але Ісус пропонує шлях самозречення, Він каже, ти слуга і раб, коли ти служиш іншим, коли ти віддаєш. В царстві Христа можна мати успіх, коли йдеш шляхом служіння ближнім людям. Ось це успіх. Світ по-іншому дивиться на успіх, він по-іншому вважає людей успішними бажання бути першим, бути вгорі, служить нам не допомогою, а перешкодою для нашого власного зростання і в житті взагалом. Послання Филипіанам, 2 розділ, 3-5 вірш, Филипіанам 2, 3, 5. Павло говорить, не робіть нічого підступом або з чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе мислення мій ближній, він більший від мене. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших, про інших, про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що в Христі Ісусі. А думки ось такі. Повертаюся до Марка, 45 й вірш. Бо син людський прийшов не на те, щоб служили йому. Але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Великий той, хто віддає всього себе і свою душу і тіло на те, щоб люди, які поруч біля нас, ставали ближчими до Бога. Ось це велич. Служити іншим. Христос прийшов не на те, щоб служило йому, а щоб послужити і дати викуп. Душу свою викуплення, життя, своє викуплення за багатьох. Викупитель, тобто наш Господь Ісус, Він робить те, чого раб Ти сам здійснити не можеш. Ти не можеш сам себе викупити, Ти не можеш сам себе очистити від гріха. Це все здійснено Христом. У викупній смерті Христа за грішників Ісус віддає своє життя. Щоб заплатити повну ціну за гріх, щоб задовільнити гнів Отця, щоб спасти тебе від цього гніву, смерть Христа вона умилостивила, нашими словами, задобрила Бога, умилостивила Його, Божий гнів. Виконала вимоги всі, всі вимоги його святості і справедливості для вибраних і викуплених для тебе. Ось євангельська звістка. Друзі, без Євангелії, без серцевини ми не зможемо служити для інших людей. Викупитель робить все за тебе. Отже, два шляхи самопросування і самозречення. І ти будеш на роздоріжжі завжди, ти будеш вибирати. Прості речі, люби Христа, будь йому вдячний за жертву викуплення. Служи Христу, служи Йому. Не людям в першу чергу, Христу. Служи Христу. Ти викуплений із рабства гріха. Ісус побудував з тобою нові стосунки, нові друзі. Розвивай їх, живи Христом. Лише у такому випадку ти зможеш служити іншим людям. Амінь.